Рух СПС на третьому місці. Слабоспинський Сергій, представник Збройних сил України. На четвертому Бойко Максим, представник Національної гвардії. На п'ятому Білецький Дмитро, представник ДСНС України. Дана номінація відкритого акціонерного товариства «Запоріжсталь». Відкрите акціонерне товариство «Запоріжсталь» займає один з бойових військово-металургійних галузі України і входить до складу найбільшої технічно-металургійної компанії групи «Мехінвест». Будівництво компанії розпочалося в 1931 році. Перший чаву відвикловив у 1933 році. З 1997 року підприємство акціонерне товариство. За обсягом виробництва входить до четвірки найбільших в Україні. Запоріжсталь чітко триває курс на підвищення ефективності, проведення модернізації устаткування, а також створення і поліпшення безпеки по праці для співробітників. Комбінація